І просто зараз більш докладно про ситуацію на Бахмутському напрямі поговоримо з Євгенієм Оропаєм, лейтенантом батальйону «Свобода», бригади «Рубіж». Пане Євгенію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Добрий день. Пане Євгенію, ми розуміємо, що ситуація в районі Бахмуту динамічна, вона змінюється швидко. Будь ласка, розкажіть про стан на тепер, все, що можна розказати. Як минула ніч, які успіхи, у яких успіхів вдалося, дай Бог, досягти нашим підрозділам? Знаєте, всім захисникам України вдається досягати успіхів вже на протязі року і 4 місяців. Титанічними зусиллями наших воїнів відбувається те, що ми зараз спостерігаємо. Тобто те, що нам прогнозували тиждень, 3 дні, захоплять Київ, зараз цього всього не відбувається. І не тільки на Бахмутському напрямку, на всіх напрямках, там, де є захисники сил оборони, там, де є ці окупанти, там, де є лінії зіткнення, відбувається, ну, будемо відверті, жахливі речі. Щодня за виборювання нашої свободи, виборювання нашої вільної України, ми втрачаємо кращих своїх людей, своїх захисників. Щодня там помирають тисячі окупантів, сотні тисяч окупантів, які приходять зі зброєю і помирають в цій землі. Лінія постійно динамічно змінюється, у нас є успіхи. Про ці успіхи, я думаю, ви розумієте, в телеграм-каналах воно все йде з затримкою 3-4 дні, тому що, ну, насправді цивільним людям, ну, не бажано це все показувати, та й тим паче, що російські канали і російські наші спецпідрозділи, вони придивляються наші телеграм-канали, тому дуже багато інформації, яка відбувається на лінії зіткнення, вона не висвітлюється, на жаль. Тому є певні успіхи і на Бахмутському напрямку, є певні успіхи і на Авдіївському, але про це, на жаль, поки розказувати не можна. Ну, знаєте, займаємося експортом бавовни максимально. І за це вам окрема глибока подяка. Скажіть, будь ласка, от в одному з інтерв'ю приблизно тиждень тому, здається, 7 червня, якщо не помиляюся, ви сказали зокрема, а буквально, за деякий час росіяни будуть дуже приємно в лапках здивовані тим, що відбудеться із хваленою Другою армією світу на цих відтинках. Скажіть, будь ласка, цей час уже настає, чи ще треба трошки почекати? Ми ще трошки чекаємо. Чекаємо певну техніку, але він настає. І дійсно моральна складова росіян на досить низькому рівні. Тому, якщо ви не проти, от ми займаємося експортом бавовни, і саме батальйон «Свобода» дуже-дуже активно шукає пілотів на FPV-дрони. Щоб ці справи почались набагато швидше, нам потрібні гарні літуни. І я впевнений, Друга армія світу дуже-дуже сильно ще швидше здивується. Тобто палимо окупантів регулярно, при цьому трошки не вистачає досвідчених кадрів. Ми цим займаємося, ми їх готуємо. При цьому, якщо є серед наших глядачів прекрасні літуни, і ви не боїтесь поїхати на лінію зіткнення, ми з радістю до нас в батальйон їх запросимо. Цілі прекрасні, працювати. Задачі дуже веселі, адреналіна дуже-дуже багато. Я сподіваюся, що вас зараз почули і ті, хто вміє літати, і ті, хто займається оснащенням дронами армії. А скажіть, будь ласка, пане Євгенію, от американські аналітики зазначають, що російські війська перекидають на Бахмутський напрямок деякі свої найбоєздатніші частини. Можу запитати, а хто зараз там воює? В основному це регулярні війська ПВК «Вагнер» давним-давно, ну, на протязі останніх днів ні батальйон «Свобода», ні наші сусіди, які біля нас стоять, не спостерігали. Регулярні війська відрізняються від вагнерівців, відрізняються і оснащенням, ну і заградотрядів немає. При цьому з ними, я б не сказав би, що легше воювати. В них артилерії, танків набагато більше, а живої сили трошки менше. Ну, для них жива сила – це, знаєте, безкоштовне гарматне м'ясо. Для нас, на жаль, це наші друзі, наші захисники, які також віддають своє здоров'я, віддають своє життя за лінії зіткнення. Ну, тобто, наскільки я розумію, то противник, саме основні його переваги, це і є перевага в живій силі і артилерії, як і раніше залишається, так? Так, в основному це, ну, нічого не змінюється, у них, знаєте, дуже-дуже багато живої сили, і, на жаль, з цим ми нічого не можемо робити. Ми регулярно їх
зменшуємо цю живу силу, але при цьому втрачаємо наших захисників. І знаєте, навіть співвідношення 20 до 1, там 30 до 1, ну, для нас це дуже велика втрата. Велика втрата нашого побратима, нашого друга. За 30 зеків, які прийшли до нас, 30 зеків або 30 окупантів, які прийшли до нас зі зброєю в руках. Тобто, яке б не було співвідношення, але ми платимо дуже високу ціну за нашу свободу і за наші вільні землі. Абсолютно з вами погоджуюся. Дозвольте ще таке, ну, суто теоретичне запитання. От наскільки реальною вам видається зараз перспектива оперативного оточення росіян? Найближчим часом ні. При цьому, так як росіяни відступають, і так як в них зараз дійсно менше заградотрядів, вони масово іноді кидають свої позиції. Можна звернути увагу на різні штурмові полки, бригади, які зараз максимально займаються, ну, в тому числі батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Як орки масово кидають свої позиції при підході наших сил, наших захисників. Тобто вони розуміють, що контрнаступ відбувається, вони розуміють, що наші сили підходять, і при цьому моральна складова цих військ на такому низькому рівні, що вони час від часу кидають свої позиції і тупо відходять, відступають. При цьому було багато відео, матеріалів, як навіть в регулярній армії відбувалися страшні речі, і вибігали люди з автоматами і не давали цим же росіянам відійти назад. Тобто я думав, тільки ПВК «Вагнер» займається такою, знаєте, варварською методикою створення оцих отрядів, які відстрелюють своїх і не дають їм можливості відійти. Ну, здавалось би, 21 століття, при цьому ні, навіть в регулярних військах таке спостерігається. Угу. Ну, це, власне, я коли готував ці питання, зустрів вашу цитату, знову ж таки, що ви казали, що у вагнерівців стоять за граду ці загони, ну, а серед там командирів регулярної російської армії іноді трапляються толкові, які розуміють, що іноді треба і відійти. Так виявляється, що толкових немає. Є толкові, не можна сказати, що там повністю ми воюємо з якимись там неандертальцями або аборигенами. Ні, є гарні офіцери, які розуміють військову справу. Ну, гарні мається в увазі не по моральним якостям, а по військовим. Вони розуміють, що треба робити маневр, відійти, передислокуватися, тому що там вони будуть знищені. При цьому їх дуже мало. І, ну, відносно загальної кількості росіян, які знаходяться на території нашої країни, будь-то Донецька область, будь-то Луганська область, Автономна Республіка Крим, немає значення, їх дуже мало відносно загальної кількості. І Росія зараз втрачає величезну кількість своєї живої сили. Навіть те, що показується в зведеннях штабу, воно іноді не співпадає. І ці цифри набагато вищі, чим здається. Тому що в штабах як вичисляється? Їде, наприклад, колона 20 якихось бронеавтомобілів. Загальна кількість підсумовується, а їх там може бути набагато більше. Тобто їх може бути там не 100, а 120, 130, 140. Або в тому же бліндажі може сидіти не 5 військовослужбовців, а 8-10. Тобто ми повинні розуміти, що росіян помирає на цій землі дуже-дуже багато. І я їм не співчуваю ні в якому разі. Вони зробили свій вибір, прийшли в нашу вільну країну від когось, я не знаю, там звільняти дітей Донбаса, як вони там кажуть, що ми вбивали. Це ж все неправда. Зараз максимально все видно, і видно, хто окупант, і хто як себе веде на території суверенної країни. Що вони зробили з ГЕСом, яку екологічну катастрофу вони зараз роблять. Пане Євгенію, абсолютно доєднуюся до ваших слів. Я вам дуже дякую за розмову, за ваш час, який ви приділили нам, знаходячись у небезпечній ситуації. Я бажаю вам і вашим побратимам здоров'я і сподіваюся, що ми з вами в скорому часі зустрінемося в ефірі знову. Це Євгеній Оропай, лейтенант батальйону «Свобода», бригада «Рубіж». Дякую вам за розмову і тримайтеся, будь ласка. Здоров'я вам.